Провісники перемоги. Фронтовий драйв. Спочатку в срочку пішов, послужив там півгода. Понравилось, пішов на контракт сразу. Прийшов на контракт, мені предложили, я согласився. Сильно там не вибирав. Головне, щоб була команда зібрана. Швидкість і якість. Хороший настрій. Всегда є підтримка товаришей, командування і рідних своїх. Ну так і воюємо, без поддержки ніяк. Зараз поменше почали артобстріл, у них чим раніше було. Нам допомагають, хорошо, що союзники допомагають, так і ми їм відповідку даємо на раз більше, чим раніше давали. Зараз у нас теж стоїть зброя. Хороша, вона в цель б'є. Точность хороша у них. Дальнобойні, короче, комплекси нам видали би. Вообще було замечательно, щоб їх доставати з тилу. Ну так просто мені нравиться це. Як воно бахкає. Як воно бахкає. Вигляд! Аеророзвідка. В нас задачі це в основному це коригування нашої бригади. Ми буквально їхні очі. Ми знаходимо, ми коригуємо, а хлопці працюють по цілям. Ми продивляємося цілі. Якщо є підтвердження, ну ми даємо підтвердження цілі, то ми одразу починаємо працювати по цим цілям. Також буває патрулювання. Це коли ми виїжджаємо на точку та шукаємо самі цілі. Сьогодні ми повинні будемо знайти РЕП, мінометний розчет, танк та СПГ. Ми скільки працюємо? 3 місяці, і у нас вся мапа вся в цілях, і цілі буквально не все считати. Просто небагато. Зато у нас снарядів теж багато. Ми працюємо з піонів. 2,7. Самоходна артилерійська установка. Калібр 203. Вона покриває дуже велику площу, коли прилітає снаряд. Тобто в неї і непогана дальність. Та хлопці працюють і попадають дуже чітко. Моє відношення до руської нації дуже погане. Я вважаю, що ця страна повинна просто згоріти. Нас ніколи не здолати. Дуже хочу передати всім привіт від особового складу нашої гармати, які працюють на техніці 2,7. Дуже велика, до речі, заслуга в тому, що ворога в Київській області вдалося вигнати, це і місцевих жителів. Дуже велика їм подяка, вони допомагали хто чим міг. Люди до гармати приносили і теплі речі, і я ніколи не забуду, як приходить дядько в куфайки, приносить кастрюляку, борщу, каже, це жінка наготовила, каже, понеси хлопцям, хай це. Він пішки пройшов, мабуть, кілометрів 5, не менше. Хочу передати вітання своїм рідним, близьким, друзям, коханій своїй дівчині Руслані. Волонтерам хочу подякувати за те, що вони в нас є. Ну, хлопці, привіт вам всім. Держіться. Все добре, ми переможемо. І цю гидоту виганемо з нашої землі. Всім своїм побратимам, які зараз служать, своїм друзям, успіху, дружіться, скоро перемога буде за нами.